Сатанізм господарів Кремля. Цю тему я анонсував, і на цю тему саме я хочу зняти це відео. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube-канал «Свій до свого по своє». В попередньому відео, коли я говорив про величезну кармічну перемогу українців, то я анонсував, що я хочу зняти відео про сатанізм кремлівських володарів. І насправді попереднє відео про нашу кармічну перемогу, воно повністю з цим пов'язано. Про що йшлося в попередньому відео, прошу всіх переглянути, а я коротко повторю. Про те, що 8 століть тому, в 1223 році, на територію Русі прийшла Орда. Об'єднане руське і половецьке військо програло на річці Калка в 1223-му. Через 17 років Орда повернулася і спалила Київ. З того часу ми втратили свою державність. Русь перестала існувати. В 2014 році прийшла Орда. Війна на Донбасі. Території так званих ЛНР-ДНР, насправді московських колаборантів, вони проходили за таким цікавим збігом обставин на річці Калка, яка знаходиться не так далеко, між Маріуполем і Донецьком, якщо я не помиляюся, і хтось в коментарях це мені вже написав. Проте через 8 років, у 2022 році, коли Орда прийшла і попробувала взяти Київ, то вона не змогла цього зробити, попри те, як їй зсередини не допомагали. І це дуже цікавий, дуже важливий момент. До речі, навіть якщо порахувати там 17, а тут 8, одиничка плюс 7 дає 8. Ну, але це окремі такі теми, знаєте, і я не хочу їх сильно обговорювати. Проте попередня тема, тема стосовно нашого кармічного досягнення, вона насправді повністю пов'язана з теперішньою. І те, що я говорив в попередньому відео, це не зовсім припущення і не зовсім співпадіння. І зараз я вам розкажу чому. І почну я з Шойгу. Для багатьох українців буде дивним чути те, що я озвучу, хоча ті, хто читав, скажімо так, російські новини і старався вникнути, чим це все рускомірське дихає насправді, вони цю інформацію могли вже чути раніше. Знаєте, є такий термін реінкарнація, як перевтілення душі, там цикл душі і так далі, є колесо сансари, це сукупність всіх перевтілень однієї душі. І т.д. і т.п. В це дуже багато хто вірить, значна частина світу в це вірить насправді, і в це вірить в тому числі і носії, скажімо так, тувино-монгольської міфології, там, чи бурято-тувинської, не знаю, як це правильно назвати, до них, власне, належить і Шойгу. І Шойгу чомусь переконаний, що він є реінкарнацією Субедея. Не так широко відоме це ім'я в українських колах, хоча в світі, особливо серед тих, хто вивчав історію, вивчав воєначальників, це ім'я достатньо популярне. Чому? Тому що це один із ключових монгольських воєначальників, який здійснив величезну кількість, якщо не помиляюсь, поза 60 військових кампаній і завоював територію більшу, ніж навіть там територія Олександра Македонського, до прикладу. Його імперії було. Ну, але він був не сам, він був воєначальником саме Чингисхана і наступників Чингисхана. Субедей керував, був одним з двох полководців, які керували битвою на Калці. Тоді, коли монголо-татарська орда змогла розбити русичів і половців, об'єднане військо. І, власне, Субедей прив'язаний до тих часів. І, власне, це одне з таких досить цікавих пояснень, як той, в кого в військовому квитку написано «Оленевод», тобто Шойгу, зміг стати міністром оборони. Не маючи великих досягнень, Росія ж там малювала, що в неї там друга армія світу, там ще щось, велика боєздатність. Без досягнень, без якогось видатного героїзму, без закінченої школи генерального штабу і ще багатьох речей, Шойгу став міністром оборони. Цікава деталь, правда? Так само, як і та, що Путін регулярно їздив до всяких цих шаманів, там є цікаві журналістські розслідування про вбивства, про ритуали на крові, про вбивства оленів. Це все так може дивно звучить, але ви знаєте, тут насправді не стільки важливо, в що вірите конкретно ви, скільки важливо, в що вірять вони. І судячи з багатьох їхніх дій, вони в це вірять. І що його дійсно переконані, що він є реінкарнацією Субедея. Ну, як би там не було, навіть якщо це так,
то цього разу зуби він об Київ зміг зламати, попри наявність в Києві величезної кількості внутрішніх зрадників. Але ситуація набагато складніша, ніж просто там якийсь кровавий такий азійсько-деспотичний культ, там з поклонінням якомусь божку їхньому із кровавими жертвопринесеннями. Насправді потрібно чіткіше зрозуміти, а хто ж, що взагалі відбувається на території так званої Росії, а правильніше було б казати Московії, хто прийшов там до влади з 1917 року, тому що все-таки, попри те, що нам в історії нав'язують, що відносно України була однакова лінія поведінки, що до 17-го, що після, це брехня, це були дві різні сили насправді, і те, що отримало владу після більшовицької революції, ну, це просто щось феноменально жорстоке. Просто феноменально жорстоке. Але повернемось до Леніна, до цього культу особи, до Троцького. Дуже багато, ви знаєте, їхніх таких цинічно-кривавих цитат. Леніна поховали потім в Мавзолеї. Мавзолей є точною копією вавилонського зіккурата. Що таке зіккурат в вавилонській міфології? Зіккурат – це був такий як обрядовий храм, в якому здійснювався зв'язок з потустороннім світом. Тільки це не той потусторонній світ, який там в нас асоціюється, до прикладу, з ангелами. А зіккурат з'єднував з, так би мовити, темним потустороннім світом, який там описаний в Книгі мертвих, в Некрономіконі, в багатьох міфологіях він описаний. І там різні божества, і звідти ж культ поклоніння Ваалу, Баалу, Золотому Тільцю, в Некрономіконі згадується там Азактот, Ктулху і інші демонічні, скажімо так, сутності. І за цікавим збігом обставин, що мавзолей, в якому похований маньяк Ленін, повністю збігається із зіккуратом. Всі люди, які його відвідували, і навіть, до прикладу, ті, кого я знаю із старших, а в Радянському Союзі це була норма, якщо поїздка в Москву, обов'язково в мавзолей сходити. Всі розповідали про падіння енергії, про ще щось. Ну, то як не може бути падіння енергії, якщо там місце колосального вампіризму? Але і це ще не все. Точна копія зіккурату стоїть на так званій Красній площі, Червоній площі. Чому вона червона? Звідки така назва? А тому що це колись було так зване лобне місце. Місце, де страчували людей. І червоною вона була від людської крові. Хороше місце вибрали, правда? І це випадкові збіги обставин, чи не випадкові? Сталін Йосиф Джугашвілі навчався в єзуїтському колегіумі. Там також є досить багато таких цікавих, насправді, деталей, про які нам не розповідають. Якщо порівняти те, що зробили оці всі Ленін, Сталін, Троцький і компанія, ну, особливо Троцький, він був найбільшим таким маньяком, якщо порівняти з усім, що відбувалося до того, то до того, можна сказати, маньяків не було в історії людства. Те, що запустили далі, ну, це феноменально жорстокі речі. Оце все, що відбувалося в таборах, на великих будівлях, коли людей, які вмирали там при будівництвах там структур з розряду Біломорканалу, їх же ж просто закопували туди ж, в ті самі дороги. Там насправді, ну, настільки чорні речі відбувалися, а далі голодомори, скільки їх було. І так, ми добре пам'ятаємо 32-33, але це тільки один з наймасштабніший, найстрашніший. Але ви вдумайтесь, знищити за один період, 32-33, там 12 мільйонів людей. Ну, хтось каже 10, мінімально там про комуняцькі всякі псевдоісторики говорять ще про меншу кількість. Ну, насправді там від 10 мільйонів 700 тисяч до 12 мільйонів, це те, що в принципі можна підтвердити розрахунками різними. Ви уявляєте, яка має бути дегенеративна вироджена природа, щоб це все зробити? От просто морально здорова людина над такими речами не задумується. Але от та просто, не знаю, віддати якийсь наказ, щоб розстріляли сотню людей. Який це, що має бути? Ну, тобто це ж все-таки якась професійна деформація, грубо кажучи. А коли мова йде про мільйони, вбитих голодом,
А під час війни що відбувалося? А про штурм Києва, до прикладу, коли потім турки писали, що тіла радянських військових прибивали до їхнього берега, і що все Чорне море було забито тілами, і що там говорять, що не менше 300 тисяч лягло. Спогади німецьких офіцерів, які декілька днів були на позиціях, потім позиції покидали. Тобто не позиції штурмом були взяті, а люди покидали, тому що не могли просто, ну просто радянська маса, ззаду якої йшли загранотряди, просто перла, хто з каменюками, хто взагалі без зброї, їх просто розстрілювали. І психічно німці ламалися, не могли цього витримати. Це є в спогадах, в мемуарах. Але повернемось до сатаністської природи. Оці всі речі, які відбувалися, знаєте, це не випадковості, їх дуже-дуже багато. І в мене є тверда переконаність, що це глибока системна закономірність. І всі ці вбивства, всі ці звірства, репресії, голодомори і так далі, це все треба сприймати саме як певне жертвопринесення. Жертвопринесення отої сили, яка після 17-го взяла владу на теренах Московської імперії колишньої. І вона це жертвопринесення робить тим, кому вона поклоняється. І все це жертвопринесення зав'язане на крові, насправді. І це такі речі дуже непрості, дуже страшні, але я б сказав, що нам потрібно їх усвідомлювати, тому що нам потрібно усвідомлювати природу свого справжнього ворога. В деяких сенсах, насправді, кровавий маховик з моменту приходу більшовиків до влади не зупинявся. Кров лилася щоденно. І навіть там окремі вбивства, які відбувалися, навіть вбивство царської родини, ну, воно носить такий достатньо ритуальний, насправді, характер. З аналогічним ритуальним характером, в принципі, можна пов'язати і деякі там трагедії на території Московії вже після 91-го року, деякі теракти, деякі там пожежі в закритих кінотеатрах, звідки там діти не могли вибратись там і так далі. Ну, це все насправді вписується в загальну якусь таку сатаністську програму. І ви знаєте, те, що з міфології пішло там з Вавилону, і потім поширилося світом через різні системи, через різні релігії, через різні культи, те все, що зав'язане на кровавих ритуалах, це все дуже страшні такі, знаєте, напівдемонічні або і повністю демонічні речі. І до чого я це все веду? До того, що для багатьох було несподіванкою така поведінка там московської армії на теренах України. Хоча насправді це не є несподіванка, якщо так просто тверезо, беземоційно, наскільки це звичайно можливо, глянути на аналіз подій столітньої давності. Ми повинні розуміти природу свого ворога, ми повинні розуміти, що в деяких сенсах дійсно йде боротьба добра і зла, але носії отих всіх темних культів, вони точно не вичерпуються там верхівкою Кремля. Все в цьому світі, на мою думку, звичайно, набагато-набагато складніше. І тут ми можемо повернутися ще до своїх цивілізаційних витоків, до того, що колись робили наші предки, там, до прикладу, ще часів Трипільської цивілізації, Арійської цивілізації, прямими нащадками якої насправді ми являємося, культ сонця, носіями якого ми було. Ну, це все окрема тема. Я в статтях і в деяких відео це згадую, можливо, колись зможу деталізувати. Я думаю, що ми неодмінно переможемо всіх наших ворогів, але для перемоги на фізичному рівні ми повинні їх обов'язково перемогти на вищих рівнях війни. А вищі рівні війни – це інформаційний, це світоглядний, це духовний, це найвищі рівні війни. І насправді, я думаю, що ми повинні докласти дуже великих зусиль для того, щоб в першу чергу на цих рівнях перемогти наших внутрішніх ворогів. Це є передумовою для перемоги над зовнішніми. Дякую вам всім за увагу. Якщо ви вважаєте, що це важлива інформація, то, будь ласка, вподобайте, прокоментуйте дане відео, поширте його, запросіть друзів підписатися на канал. Це дуже важлива допомога з вашого боку. Для тих, хто готовий допомогти фінансово для ведення системної інформаційної роботи, реквізити є в описі до даного відео.